Тариф на електрику для бізнесу йде у вільне плавання вже з 30 червня, а ціни на пальне можуть підвищитися вже у липні. Звісно, це все позначиться на вартості продуктів. Найперше, про що говорять експерти, що ціни можуть піднятися на хлібобулочні вироби. Адже вартість у цьому сегменті залежить і від логістики, і від цін на електрику. Ще одна категорія товарів, ціни на яку можуть зрости, це молочка. Зберігати продукцію потрібно, а використовувати великі холодильники стане дорожче. Тому в цьому сегменті прогнозують зростання цін від 5 до 15% у залежності від виду продукції. Водночас експерти наголошують, що дефіциту в Україні не буде. Хоч підрив Каховської ГЕС вплинув на урожай в південних областях нашої країни, певне скорочення буде. Але на внутрішньому ринку країни це сильно не позначиться.